У відповідності до наказу міністра оборони України від 29 квітня 2011 року святковий фейерверк 9 травня, присвячений 66-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, відбудеться о 9-й вечора. Цього року в параді до Дня перемоги буде брати участь близько 2000 військовослужбовців обох флотів, які проходять службу в Севастопольському гарнізоні. За задумкою організаторів, парад складатиметься з двох частин – історичної, в якій пройдуть однострої у формі часів Великої Вітчизняної війни, та сучасної, де об'єднаються у спільні коробки військові моряки, повітряні сили, а також морська піхота України та Російської Федерації. Головним завданням військових є створити святковий настрій жителям та гостям міста, а також нагадати, що Збройні Сили були і залишаються еталоном мужності та сили регіону. Більшу частину роботи вже зроблено. Зараз військовослужбовці відточують свої навички та вміння у стройовій підготовці до бездоганного рівня. Як зазначив перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних Сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв, підготовка проходить згідно плану та з великою старанністю. Зараз ми ще проводимо наші тренування, на сьогодні присвячена проведенню підготовки безпосередньо до генеральної репетиції. Можна так сказати, що це маленька генеральна репетиція. 5 травня будемо проводити в повному обсязі. Ну, на дійсний час рівень підготовки всіх парадних розрахунків, в принципі, відповідає нашому плану підготовки. Зроблено багато в пунктах постійної дислокації всіми підрозділами. От. Краще всіх можна сьогодні відмітити розрахунки курсантів, ну і, напевно, ще офіцерська коробка академії. За планом у нас 5 числа і, можливо, 6 числа ми ще раз відпрацюємо в пунктах постійної дислокації всі заходи. І думаю, що 9 травня ми буде нам що показати мешканцям міста. Окрім флотських одностроїв, центром міста в День перемоги пройдуть ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани праці та мешканці міста-героя Севастополя.